Загалом на ремонт доріг у Закарпатській області виділено 115 мільйонів гривень. З них 110 мають піти на капітальний ремонт, а по суті будівництво нової дороги – ЧЕПа Петрово КПП «Велика Палать». Зумовлено воно тим, що від Петрова до Палаті буде будуватися дорога для нового контрольно-пропускного пункту. Адже нерозумно було б не запустити контрольно-пропускний пункт, коли угорська сторона асфальтом, трьохполосною дорогою дійшла майже впритик до кордону. Є домовленості, пророблені проекти про спільний митний контроль. Залишилося з нашої сторони протягнути дорогу. За словами Михайла Русанюка, відкриття додаткового контрольно-пропускного пункту дозволить розвантажити інші КПП, зменшить там черги і, відповідно, полегшить перетин кордону. Щодо початку ремонтних робіт, то це справа часу, зазначає голова РДА. Я думаю, служба автомобільних доріг як розпорядник коштів буде оголошувати тендерні процедури і всі процедурні питання, і вже сподіваємося, що почнеться будівництво. Кошти мають освоїти до кінця року, інакше вони повернуться у державний бюджет. Тому є надія, що все ж таки до кінця 2017 року ремонтні роботи будуть виконані у повному обсязі, а головне – згідно з усіма європейськими стандартами та вимогами. З одного боку, ремонт дороги та відкриття додаткового контрольно-пропускного пункту не можуть не радувати. А з іншого, варто лише уявити реакцію європейців, коли за декілька десятків кілометрів вони зіштовхнуться зі справжніми українськими дорогами.